Велика родина завжди була мрією для запоріжанки Ірини Азімової. Жінка виховала двох власних дітей. Коли син та донька подорослішали та покинули домівку, вирішила, що материнської любові вистачить і для інших. У 2014-му, коли почалась війна на Донбасі, під опіку взяла першого хлопчика. Згодом ще двох – братика та сестричку з Донецька. Нині ж Ірина опікується шістьма хлопцями віком від 8 до 17 років. Жартує, виховує справжній чоловічий батальйон. Ну, к этому моменту у мене мама умерла, діти виросли, живуть віддельно. Ну, так, как-то так решилось. Може бути, как-то вот, скажу так, може бути, чого-то не додано своїм дітям, і хочеться додати другим дітям. Ну, може, по этой причине. Ну, взялись, решили, сели сімейно, поговорили, діти одобрили, дали добро. Поехали, забрали. Начали мы с ребенка, с Молочанска, мальчик. Вот этих двоих деток, которые в Донецке, которые там война началась. Ну и потом еще двое. Ну и пошло. Коли розпочалася повномасштабна війна, родині Ірини запропонували евакуюватися з Запоріжжя. Втім, на сімейній нараді вирішили одноголосно – рідну домівку покидати не будуть. Ребят, может, поедете, может быть, вы... Нет, мы останемся. Ну, все, мы решили, мы остались здесь, ну, так живем. Бахает, стреляет, все трясется, но ничего. Разговариваешь, вот только сирена звоню, если не дома мальчики, что там, они там, и это, я говорю, правила двух стен. В первую очередь, вот, ну, показываешь им, вот, то ли вот здесь, то ли вот тут между домами, ну, там, я знаю, то ли в подвал, они, вот, ну, тут, ну, хорошо, здесь, все, никуда ж не уходите. Як поводитися під час вибухів, 15-річний Сашко знає чи не найкраще з усіх у родині. Його до Запоріжжя евакуювали на початку повномасштабної війни з тимчасово окупованого Мелітополя. Там я був в приємній сім'ї, да. Проснувся я від прильоту, тому що я жив недалеко від аеропорту. Ну, военный городок такой у нас был тоже. И проснулся я от прилета, и очень от сильного прилета. В первый ангар. Там три ангара, и ангар был ближе к моему дому первый, туда, куда прилетело. 2-3 дня, и потом я вышел в магазин, ну, успокоилась уже. Ну, прошлый опекун сказал, типа, в магазин сходить. Я выхожу в магазин, и просто вижу, как объездная дорога, короче, была, там, где фуры у нас всегда ездили. И проезжает колонна, то есть фур в сторону военного городка с буквами «З». И за ними едет очень тяжелая техника. До Запоріжжя Сашко приїхав у складі евакуаційної колони зеленим коридором. Дорога тривала майже 12 годин. Когда я выехал, я ехал, ну, расстроенный очень. Я когда выехал уже на сторону Украины, у меня аж улыбка появилась. И вот я потрапив тут до одної сім'ї, потім до, на осівки до приюта, а потім мене забрала мама сюди. Тут класно. У 2016-му до родини Азімових потрапив і Євген. Цьогоріч хлопцю виповнилося 18, і він вийшов з-під опіки Ірини. Втім, у рідних стінах йому завжди раді. Нині у короткому відрядженні і знову збирається повертатися на фронт, куди пішов добровольцем. Служба несеться добре. Зрозуміло, що є там, скажімо, 200, є 300. Без цього ми розуміємо, що на війні нікуди, але все ж таки тримаємося, будемо далі боротися і все-таки ж переможемо. Кожна людина насправді боїться війни, але є таке поняття, що людина вміє просто закрити в собі ось ці моменти страху і просто боротися за щось дороге. Сім'я, мати. Є кого захищати, є ради чого. На захист країни став рідний син Ірини. Навесні, перебуваючи у Маріуполі, чоловік потрапив до російського полону. Нині вся родина неабияк чекає на його повернення. Жінка зізнається, мріє, аби Новий рік зустріли всією родиною за святковим столом. А влітку обов'язково поїхали на наше українське море. Вони хочуть дуже побыстрее, щоб закінчилась війна. Очень хотят. Они хотят спокойного мира. Вспоминают, как мы ходили с ними, ездили на море. И, ну, естественно, базы то базы, а вот в палатках мы очень часто ходили, в походы ходили. Им это очень-очень-очень нравится.
И вот мы хотим, я говорю, ну, ребят, закончится война, ну, да, поедем тогда. Юлія Сенак, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.